18-та година. Події продовжують інформувати жителів Донеччини та Луганщини. Мене звати Аліна Ященко. Відчим побив та тримав на ланцюгу 11-річного хлопчика. Про це Даніїл із села Травневе, що на Луганщині, розповів поліцейським. У цей час його матір знаходилася у лікарні. Подробиці далі у сюжеті. Мати Даніїла Наталія перебуває під опікою соціальних служб через те, що випивала та відмовилась виховувати дитину. Прийняла в родину співмешканця, який повернувся з в'язниці. Разом вони зараз господарство ведуть, посадили город, прибрали у дворі, коли не прийду, чистенько. Зі слів Даніїла, він сказав, що отчим прив'язував його до ліжка, а сьогодні відв'язав і сказав поприбирати в кімнатах, позамітати у дворі, а сам поїхати навідати Наталю Валерівну у лікарню. Користуючись відсутністю відчима, хлопчик пішов до сусідів і попросив подзвонити. Прийшов заплаканий весь, просто дайте телефон, а я подзвоню в міліцію. Там мене дядько ремінякою побив. Ага. Я не бачу нічого, він казав, що вся бочина в мене синя. Він повідомив про те, що співмешканець його матері завдав йому тілесні ушкодження. При виїзді на місце події були встановлені додаткові обставини. Особа також встановлена, опитується. Попередня кваліфікація – стаття 125 «Легкі тілесні ушкодження». Якщо підтвердяться показання хлопчика, про його незаконне позбавлення волі статтю можуть змінити. До 5 років позбавлення волі. Юлія Щербак, «Події». 4 роки без газу та води. В таких умовах живуть жителі прифронтової Красногорівки на Донеччині. Подробиці дивіться далі. Валерій живе в цій багатоповерхівці на вулиці Фрунзе. Через обстріли в деяких квартирах вибиті шибки. Світа нету, тому що лампочки відкрадуть. Питної води немає, з крану тече технічна. Запах сирості слышно. Зараз я посмотрю, якщо я не це саме. От, видите, це ще мало. Почти здесь животные в сеточке. Якщо їх не брати, сітку, тут забиватися буде постійно. Це вода у нас така. Через те, що взимку немає опалення, в квартирі з'явилася сирість та пліснява. Хотів зробити ремонт, поміняв окна. Пластикове, а тут поміняв обої, хотів міняти, і тут сирость, вони висять, чернеють, темніють угли, а зараз невозможно їх, і грошей нету, і людей нету, щоб поміняти обої. Валерій зберігає свої речі у коробках, переважно в коридорі, який ділить з сусідкою Марією. Сильно мокріють стіни і поли. І приходиться от це все складувати в коробки і виносити все в коридор. Тому що речі і все пропадають у нас. Взимку, щоб зігрітися, Валерій використовує електрику. Його сусіди – буржуйки, які палять у квартирі. Труби видно з вулиці. Газу у Красногорівці немає 4 роки. Відновлення газопостачання влада міста коментує так. Газом займається обласна адміністрація. Проєкт по газоводу знаходиться в стадії проєкту, тобто розроблюється проєкт. Вот. Так що, полагаю, що газу в цьому році ще не буде. Питну воду щодня підвозять жителям у різні райони міста. Зараз у Красногорівці близько 10 тисяч жителів. Аліна Ященко, Артем Степанов. Події. У Костянтинівці ремонтують покрівлі багатоповерхівок. З міського бюджету на це виділили 200 тисяч гривень. Анастасія Славкова докладніше. Ремонтні роботи на цій покрівлі почалися після звернень жителів будинку до міської ради. Тут дах тече 5 років. У нас все тече, все в квартирі покрита плесенью. Ну, грибок, що там? Подставляєш баді. І все, на чердаке у нас там стоїть ведро, виливається все це. Там взагалі невозможно. Розчинна стяжку роблять з цементу, піску та води в пропорціях 1:4. Збивають міксером, щоб не було грудочок. Такою стяжкою заливають дах. Потім відкривається смолой, потім горілка, розігрівається рубероїд. Ну, щоб контакт був получше. Стара спочатку вбирається, все це стара вбирали. Мусор вивозиться, щоб не перегружати кришу. Ремонтні роботи проводять на даху будинку номер 15 на бульварі Космонавтів. Робочі тут 7 ранку. Почала демонтаж, а потім стяжка. Потім перший слой рубероїда
потім другий слой з крошкою. Цього місяця ремонт покрівлі робитимуть на 7 багатоповерхових будинках. На це з міського бюджету виділено майже 200 тисяч гривень. Якщо раніше ми оказували фінансову допомогу службі єдиного заказчика комунальному підприємству, да? І вони тратили на своє усмотрення, імея акти обслідування, імея жалоби жильців, то сьогодні ми імеємо обращення на городського голову служби єдиного заказчика з указанням адресів проблемних квартир. На розгляді у міській раді 20 будинків, дахи яких також потребують ремонту. Їх планують відремонтувати цьогоріч. Скільки грошей на це потрібно, комунальники не підрахували. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події». Знайти та затримати представників незаконних збройних формувань, при цьому не отримати поранень. Така задача під час тренувань була поставлена перед бійцями полку «Миротворець», що дислокується на Луганщині. Як це відбувалося, бачили мої колеги. За легендою навчань, група «Миротворець» отримує інформацію про те, що в одному з будинків міста переховуються представники незаконних збройних формувань. Група із 7 чоловіків пересувається до приміщення. При цьому бійці прикривають один одного. Аби противник не міг порахувати кількість людей, роблять димову завісу та переходять до штурму будівлі. Штурм! У приміщенні військовослужбовці шукають бойовиків. Серед особового складу миротворця – пастир, колишній боєць правого сектора. Він вивозив поранених та загиблих з Донецького аеропорту. Тяжко було, тому що і страшно. До біса страшно було, тому що моє завдання, коли починається артобстріл, гради, там, васильки там, і тому подібне, то всі ховаються по бліндажам, а ми, як госпітальєри, вискакуємо, і того дурня, який не встиг, в основному це цивільний, сховатися, ми його в машину під обстрілами і вивозили в лікарню. Хлопці перебувають вже довгий час на теренах Донбасу, з різних підрозділів, одні з правого сектора, одні з 25-го батальйону ВДВ, інший зі спецназу «Альфа», тому вони відточують дані навички спільно для того, щоб провести злагодженість між собою, щоб розуміти один одного команди. Такі навчання полк «Миротворець» проводить тричі на тиждень. Лілія Калініна, Андрій Мартьянов, «Події». У селі Гончарівка на Луганщині на базі місцевого спортивного комплексу провели Олімпійський день. У змаганнях взяли участь понад 150 школярів. Мої колеги розкажуть більше. 100-метрівку 8-річний Матвій Супрунов подолав за 17 секунд. Це кращий результат цього легкоатлетичного забігу. Я старався зі всієї сили і руками допомагав. Бігли хлопці і дівчата. Анжеліка Пономарьова всю дистанцію 400 метрів була на кілька метрів попереду своїх суперниць. Спочатку було неожиданно, а потім, коли вже я побачила, що дівчата стають, я питалася вже бігти все швидше і швидше. Перед кожним забігом інструктаж із техніки безпеки. На вулиці понад 30 градусів. Якщо ви чуєте плохо, сходіть з дистанції, тільки ж акуратно сходіть, не в центр вибігаєте, понятно чи ні? Нічого страшного не буде, тому що я розумію, що ви не легкоатлет. У забігах беруть участь вихованці місцевого табору. Найдовшу дистанцію у кілометр біжать їх педагоги. Все пройшло дуже легко. Ну, кілометр – це не та дистанція, яка може бути важкою. У програмі Олімпійського дня учасники також змагалися на смузі перешкод. Молодець, давай. Забігаєш на всі, да. Паралельно будемо проводити шахмати, шашки, настольний теніс, футбол, маленькі діти до 12 років і смуга перешкод. У нас соревнування проходять в лічному зачеті. Це потрібно для здорового способу життя, для того, щоб діти займалися спортом. Переможці отримали грамоти, кубки, м'ячі та футболки. Юлія Щербак, «Події». І новини погоди на завершення випуску. У
п'ятницю, 22 червня, на Луганщині синоптики прогнозують невелику хмарність. Без опадів. Вітер південно-східний 5,10 метрів на секунду. Вночі плюс 13 градусів, денна температура до 34 тепла. У Северодонецьку без опадів 14 тепла вночі та до 33 в день. У Луганську без опадів температура вночі плюс 14, в день повітря прогріється до 33 градусів. На Донеччині, за прогнозами метеорологів, малохмарно. Опадів не передбачається, вітер змінного напрямку 3,8 метрів на секунду. Нічна температура становитиме плюс 17, денна не більша за 33 градуси тепла. У Краматорську без опадів вночі 17 тепла, в день плюс 33 градуси. У Маріуполі синоптики опадів не передбачають, на термометрі вночі плюс 20 градусів, в день потепліше до 33. У Донецьку без опадів температура повітря вночі 17 градусів тепла, в день плюс 33. І на цьому мить у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нами за номером, що зараз на екрані. Наступний інформаційний випуск дивіться о 21:00. Залишайтеся з нами.